Насправді, звичайно, були інші плани розпочинати цю розмову, розпочинати з відкриття першого кластеру, з саміту Великої Сімки, навіть з дня народження Трампа, трошки пожартувати, але зараз не до жартів, тому що насправді ніч була страшною. Страшною в тому сенсі, що Росія повністю показала своє обличчя, продемонструвала. Вона і так демонструвала, та ми не дивимося. Але коли повністю всі цілі були запущені по цивільній інфраструктурі житловій, по Києво-Печерській лаврі, по пам'ятках, і навіть прицільно, не приховуючи. Знаєш, я прочитала в телеграм-каналі, у нас багато, всі знають Миколаївський Ваньок. Не можу повторити навіть на Ютубі, але він дуже гарно сказав, тому що використовуючи там певною мірою нецензурні слова, хоча до Кремля, до Путіна застосовувати можна лише такі, навіть їх буде замало, що якщо ще хтось колись з хороших русських спробує хоч сказати, що Путін хоче завершити війну, що хтось хоче миру, то треба його послати на 3 букви подалі, і це просто не людина, це просто істота. Зеленський, звичайно, реагував, що ми ще відповімо, треба дивитися новини, але ми так само усвідомлюємо, з багатьма вже встигли безумовно, що переговорити, що і подальші масштабні атаки, а вони будуть спрямовані на столицю, на Київ, аби продемонструвати свою силу, яку вони не можуть продемонструвати на фронті і ніде інше, і хоч якось вибити собі хоч якісь там козирі у потенційних майбутніх переговорах за мирним столом. Формулювання, напевно, що буде Борислава сформульоване так. А коли ми сядемо за стіл перемовин, це доведеться у будь-якому разі робити, не будемо цього відкидати. Що перше, що ми мали б сказати Путіну? В залежності від того, чого ми хочемо досягнути. Але давай відверто казати. От ти кажеш, був удар зі всього, чого можливо по Києву. Так це ж не перший такий випадок. Хоча так масово на балістику запускати одночасно надзвичайно складно перехопити, ще враховуючи наразі, що ми зараз збираємо весь необхідний арсенал для того, щоб це відбувати, але одночасно це справді надзвичайно складно, тому це було спланована, цілеспрямована терористична акція надзвичайно великого масштабу по столиці України. А це не в перший раз. І ворог буде робити все можливе і неможливе, щоб створити нам максимальну кількість проблем. Це не про дискомфорт, це про те, що вони вже розуміють, перемогти вас вони не можуть, перемогти нас їм не вдається, а зламати теж не вдається. Тому тут стара історія. Розумієш, раніше як варвари поводили себе? Вони захоплювали території, грабували їх, вивозили все до себе. Наприклад, росіяни, як класичні варвари, вивозили все до свого Ермітажу, де майже все вкрадено з інших територій. А тут вони теж розуміють, що ні, не вдасться їм захопити, не вдасться їм пограбувати, вивезти або посадити в Києві свою владу. Тому, так не доставайся жити нікому. Взагалі нема такого злочину, який би не скоїли ментальні нащадки нацистів, рашисти. І вони системно відтворюють все, що робили під час Другої світової гітлерівці. Давай відверто казати, страти українців є, створення концтаборів є, масове вбивства є, полонених піддають тортурам і страчують, теж є, бомбардування цивільних будинків і багато іншого. Все це робили вже нацисти під час Другої світової. Все це роблять і рашисти. Вони копіюють. Не тому, що вони якось схожі, а просто всі агресори схожі по своєму світогляду і відсутності будь-якої моралі чи етики. Взагалі, улюблений слоган кремлядів «можемо повторити» ідеально ілюструє копіювання нацистської моделі військових злочинів. Хочу нагадати, що 3 листопада 41-го року під час нацистської окупації був історичний підрив та руйнування Свято-Успенського собору Києво-Печерської лаври, в якому більшовики та нацисти, до речі, звинувачували один одного. Але письменник Кузнецов в Баб'єму Яру згадував, що 3 листопада всіх навколо лаври, хто жив, відігнали взагалі рано зранку аж до, там де зараз знаходиться метро Арсенальна, і до площі Лесі Українки відігнали, після чого всі почули вибух. Так був підірваний Свято-Успенський собор. Але досі там сперечається, це зробили більшовики чи нацисти. Це був створений злочин. До речі, 15 червня 2026 року
Внаслідок російської атаки прямого влучання зайнялася пожежа знову в Свято-Успенському соборі. І так як тоді це було, так і зараз одні перші і другі намагаються знищити історичну пам'ять. Більше того, рашисти повністю копіюють нацистів. І це не перша ж подібна атака путінських варварів. Ну, дай відверто. Черговий раз підтверджує, що московські сатаністи, які перетворили російську православну церкву на філію ФСБ, борються з вірою, якщо ця віра не в Путіна, не в їх скрепи і не в російські імперські цінності. До речі, щоб ніхто не думав, що скидання бомб – це якесь ноу-хау Путіна, то нагадаю, що під час Другої світової війни німецька авіація скинула на собор Святого Павла в Лондоні десятки запальних бомб саме з метою спалити його. Це була мета. Як і сьогодні, коли запустили ці реактивні дрони по Лаврі. Ще раз кажу, це справжня мета. Ну і крім того, давайте не забувати, що тоді саме в Британії завдяки зусиллям пожежників, рятувальників і просто звичайних добровольців вдалося врятувати пам'ятник архітектури. Сьогодні в Києві відбувалось те ж саме. Атака рашистів, як і атака нацистів, не мала жодного військового пояснення. Про це навіть написав Кіт Келлог, який пише: «Я генерал, поясніть мені хоч одну військову ціль нанесення удару по Лаврі. Поясніть мені, як військовому, навіщо бити по цивільним об'єктах, знаючи, що там звичайні люди». Це ще раз підтверджує, росіяни б'ють не тому, що хочуть знищити якийсь там штаб Азову, виробництво БПЛА, чи їм потрібно відповідь за те, що хтось десь ударив почерговим мальчикам в трусиках в якомусь Старобельську. Ні. Вони реалізують доктрину Герасимова, згідно якої нанесення ударів по цивільній інфраструктурі повинно зламати моральний дух противника. Але в них не виходить. І це варто на це звернути увагу. Взагалі, я хочу закінчити. Взагалі, я хочу, щоб всі розуміли, це не перша і не остання атака. Росіяни б'ють, тому що мають можливість. У нас замало засобів ППО і, на жаль, нема головного. Ми не можемо наносити удари у відповідь. Завдяки тому, що була зірвана ракетобудівна програма напередодні повномасштабного вторгнення, завдяки тому, що вона була поставлена на паузу, а всі гроші поверталися на казначейські рахунки і звідти ж фінансували велике крадівництво, яке чомусь влада називає велике будівництво. Завдяки цьому у нас нема ракет. Обіцяні 3000 ракет з Зеленським існують виключно у його уяві. До речі, він і досі не вибачився за те, що збрехав. Так як і не існує 7 ракет «Фламінго», які обіцяв Firepoint виробляти на добу ще в минулому році. Їх теж немає. Обіцянки є, реалізації немає. Але що розуміє Росія? Біль і удари у відповідь. Якщо бити у відповідь ракетами, якщо бити у відповідь, і ця біль буде відчуватися в Москві, в Пітері, в Йобургі, в Твірі, Тулі, Калугі, де завгодно, навіть Казані, то це пришвидшить кінець війни і зменшить бажання атакувати Україну. Бо кожен раз будуть розуміти, буде удар у відповідь. Хоча бувають і виключення, наприклад, Ізраїль і Іран. Іран б'є по Ізраїлю, розуміючи, що отримає у відповідь значно потужніший удар, але дебіли в чалмах все одне намагаються свій терористичний світогляд реалізувати через атаки. До речі, так само вірно і по Росії. Але якщо не бити у відповідь, то ситуація значно погіршується. Бо росіяни, відчуваючи безкарність, і далі атакують Україну. Борислава, дивися, я якраз і хотіла поговорити і наголосити на тому, так, що чим звірячіші атаки Росії по тилу, так, по цивільній інфраструктурі, тим це більше означає, є сигналом маркером того, що вони просто програють, да, якби це боляче для нас не було, але ну ніхто ще... Я тебе переб'ю, вони не програють. Давай відмовимося від цієї історії, вони не програють. Вони не можуть перемогти, але вони не програють. В цій війні взагалі немає, в цій війні взагалі не буде переможця.
щоб як би вона не закінчилася, переможців не буде. Як не було переможців у війни Ірана і Іраку, як не було переможців у війні Північної, Південної Кореї, як немає переможців і інших війн. Є велика кількість війн, які закінчуються без перемоги. Росіяни, на жаль, не програють. Бо вони, це треба визнавати. Бо коли ти визнаєш проблему, ти шукаєш її рішення. І треба розуміти, що вони, на жаль, не програють, вони не можуть отримати бажання, це не програш. Вони захопили ще більше територій, які мали під контролем. Вони вбили величезну кількість українців. Вони знищили величезну кількість інфраструктури. Вони не програють, на жаль. Єдине, що я можу сказати, що вони не перемагають. Оце же добре. Але це не ознака. Ні, вони справді роблять дві речі. Реалізують доктрину Герасимова. Я всім раджу почитати. Вона у відкритих джерелах є в інтернеті, її можна почитати. А друге, вони посилюють свою переговорну позицію. Це правда. Атаки на Констаху і намагання захопити якомога швидше потрібні русським навіщо? Щоб показати всім іншим. Бачите, в нас є досягнення. Не тільки українці нищать у нас нафтопереробні заводи, не тільки українці позбавили Росію нафти і палива, не тільки Крим зараз майже ізольований. Ні, у нас теж є щось. Вони намагаються цим переконати світ. Саме тому нам потрібно на кожен їх рух посилювати свою переговорну позицію. Те, що росіяни зараз просуваються на Харківському напрямку, просуваються на Покровському напрямку. І, до речі, у нас єдиний напрямок, де дійсно є перемога, там справді, це Запорізький напрямок. Чому? Тому що звідти вони взяли свої війська, перекинули на інші напрямки. Бо вони не можуть ніде досягнути результату. Не перемоги, результату. Хоч би тактичного, хоч би якогось там оперативного перехоплення. Ні. І тому не треба таких шапкозакидательств. Ні. Але те, що вони намагаються зараз посилити свою позицію, до якої готуються, і, до речі, вони працюють не тільки на полі бою, вони працюють і інформаційно. Бо коли вони повідомляють про те, що готуються в вересні місяці після закінчення виборів в Російську Держдуру провести мобілізацію, це не тільки повідомлення всьому світу, до чого готується Путін, якщо з ним не домовляться, а й дійсно вони відпрацьовують зараз алгоритми, пропрацьовують зараз держзамовлення, і про це говориться, для того, щоб забезпечити всім необхідним тих, кого мобілізують. А мобілізувати вони можуть одночасно від 300 тисяч до 1,5 мільйона. І це проблема, яку нам треба вже до вирішення якої готуватися. Бо для того, щоб зупинити цю навалу, нам потрібно мільйони дронів і десятки тисяч військових. Я не дуже впевнений, що наша влада розуміє перспективи. Хоча те, що про це розуміють в Генштабі, знаю 100%. Бо говорив зараз з вищими офіцерами Генштабу, які якраз добре розуміють небезпеку процесів, які відбуваються. Дивіться, Борислава, буду з тобою погоджуватися і в деяких питаннях не погоджуватися. Щодо готовності влади реагувати, ухвалювати рішення, усвідомлювати і аналізувати, я абсолютно погоджуюся, тому що тут навіть можу згадати, можемо згадувати дуже багато, нас не вистачить навіть розмови із останнього селфі Зеленського, зокрема з рейтингами Путіна, заяви, щодо всього, куди, вибач мені, не кинь, куди не плюнь, можна сказати про готовність і неготовність влади. А щодо програвати і перемагати, напевне, це емоційно, я хочу, як і всі інші відчуття перемоги, і перемагаємо ми точно в одному, а вони програють, тому що, незважаючи на ці справді звірячі атаки, і емоційно виснажливі, і психологічно виснажливі, тобто українці залишаються в Україні, вони залишаються в Києві, а вони все одно знаходять способи спускатися в укриття, захищатися, розумієш, українці стоять, і це вже важливо. Українці не тільки в Києві залишаються, вони в Дніпрі, в Харкові, в Одесі, по всій країні. Поставити запитання. І це важливо. Будь ласка, маленьке уточнення. Українці залишаються всюди. В Харкові, в Дніпрі, в Одесі. Так. Навіть я тобі хочу сказати, що попри всі зусилля росіян, а вони намагаються просто фактично сьогодні перетворити життя Запоріжжя і Дніпра на пекло, не вдається їм це. Пекло вдається, але велика кількість українців не їдуть. Я тобі інше скажу. Якщо б наша влада не створювала би проблеми величезній кількості інших українців, то залишались б всі в Україні. І це теж логічно. І тут головна історія,
ти кажеш, у росіянам не вдається. Росіянам не вдається, а українська влада дуже часто демотивує українців. На жаль, це теж правда. Тут правда, тут погоджуюсь, але кажу, у нас є перспектива, гарна перспектива. Що коли війна завершиться, фіналізується, тоді можна буде ставити цій владі запитання, і вона не уникне відповідальності. Ми вже говорили з тобою, що монополія на владу передбачає монополію на відповідальність. Вона обов'язково настане. І ще, до речі, якраз прочитала в телеграм-каналі Березовий Сік Борислава Берези про те, що ти якраз відмоніторив західні ЗМІ, і ця подія, новина про масштабну атаку, так, про удар по Києво-Печерській лаврі, зокрема, далеко не є на перших шпальтах, і у надзвичайно багатьох виданнях загалом цю новину, цю масштабну атаку оминули. Я якраз читала назву, я була здивована, тому що думала, все ж таки там буде на перших шпальтах. Дивись. Про що взагалі це свідчить? Да, зараз буде велика стінка. Зараз йдеться про те, що мають якось посилювати тиск на Росію, відкриття першого кластера. І тут раптом така масштабна атака, удар по Києво-Печерській лаврі, по історичних пам'ятках, таке страшне відбувається, і це не в новинах на першій шпальті. Це про що свідчить? Дивись, давай зразу скажемо, десь є, десь немає. Почнемо. Guardian, перша шпальта, Telegraph, так само, The Times теж, BBC, так само, Bloomberg, New York Times, але не на перших шпальтах, і більше того, там стаття, яка пішла, на жаль, донизу, і вони не тримають наверху. Але, скажімо так, росіяни ж розуміли, коли вони били. Вони били тоді, це навмисно було, це ж сплановано, вони точно не дебіли, вони прагматично прорахували. Так, на перших шпальтах домовленості Трампа з Іраном, правда, є. Далі чемпіонат світу з футболу, потім день народження самого Трампа і шоу біля Білого дому, атака Ізраїля по Бейруту, і вони використали це. Тут проблема в іншому. Тут насамперед я вважаю, що треба було краще реагувати нам, тому що я вже це бачив. Бо так вже було після 6 червня 23-го року, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, знищивши водночас і Каховське водосховище, писав про загрозу десятки тисяч людей. Тоді інформаційну атаку, на жаль, ми програли, тому що ми не використали ці можливості. Сьогодні було треба дещо зробити. Те, що Зеленський приїхав, це нормально, дійсно, нормально, класно все зробив, але що було потрібно зробити? Зізвати негайно, і це можливо, це не дуже важко, всіх журналістів західних ЗМІ, на тлі палаючої лаври, дати інтерв'ю, провести паралелі тут же. Але Володимир Олександрович трохи побоюється, що йому поставлять запитання про династію, про Вероніку Феншуй. Це не жарт, я серйозно кажу. І тому зараз він уникає таких форматів. І бачиш, стара історія дає наслідки сьогодні. Але тоді влада відверто проігнорувала можливість і повела себе, давай так, дуже пасивно, програвши той інформаційний бій. Зараз треба теж бути більш активними. Не можна повторити ту ж помилку. Я сподіваюся, що на Банковій це розуміють. Ввечері хоч щось, якийсь там буде додатковий брифінг, хоча повинно було кожні півгодини виходити то Сибіга, то Зеленський. Наповнювати інформаційний простір повідомленням, які би тиражувалися. Цього не сталося. До речі, New York Times, от коли, я ж кажу ще раз, виклав статтю, непогану статтю, але її нема в топі. А цим треба працювати, бо кожен ЗМІ хоче ексклюзив, кожен ЗМІ хоче коментар окремий. Дай коментар всім, дай по 5 хвилин всім, але дай так, щоб це було на всіх перших шпальтах. Це ж ідеальна історія. Кожному 5-10 хвилин. Далі це на перших шпальтах всіх світових ЗМІ. І це лежить на поверхні. Не бійся ти цього вопросу, запитання по династію. Хай йому грець, але ж треба використовувати ситуацію. Да, це цинічно, кажу відверто. Використовувати. Зробив військовий злочин Путін, ми використовуємо його для того, щоб атакувати Путіна. Хоч би в інформаційній площині. І це треба робити. Окрім того, треба розуміти, подібні ситуації, подібне висвітлювання злочинів актуалізують війну. Бо, на жаль, наша війна відходить навіть на другий, інколи на третій план. На першому плані зараз у світі війна Сполучених Штатів з Іраном. Бо там нафта, там Ормуз, вибач, будь ласка, там багато всього, що світ цікавить дуже-дуже більше, ніж ми. І це правда. Нам болить своє. В них свої інтереси. І тут треба розуміти, що
якщо ми не будемо це висвітлювати, якщо ми не будемо наполегливо просувати потрібну інформацію, проштовхувати в інформаційний простір наративи, за нас це ніхто не зробить. Саме тому я кажу, тут треба більш активно. Тому сподіваємось, що влада все ж таки зрозуміє до вечора, хоч би там середи, ще не втрачено нічого, зможе це розігнати, бо це треба розганяти. І тут є реперні моменти. Атака на християнську святиню. Перше. Атака на історичну цінність. Перше. Переслідування християн. До речі, вже декілька конгресменів про це написали твіти. І треба підсвітлювати. І Зеленський міг би дуже гарно перепостити ці твіти зі своїм коментарем. Дивіться, навіть в Сполучених Штатах помітили, що Росія переслідує християнство. Та це ж супер, це ж заходить республіканцям, як нікому іншому. Більше того, це їм підіграє на виборах. Це ж треба працювати з цим. І демократам, і всім іншим. Я чому про це кажу? Тому що, на жаль, влада дуже часто ігнорує те, що лежить на поверхні, а розумних людей взагалі не слухає. А могла би отримувати бенефіти, якщо би чула і робила. Ну, Подоляк активно займається геть іншими питаннями, розумієш, а не допомагають радники, але очевидно, що з інших геть питань. Зеленський, до речі, він не мовчить. От він запропонував Путіну зустріч на саміті Великої Сімки на її полях 15-17 червня у присутності лідерів США і Європейського Союзу. Він постійно пропонує Путіну зустрітися, а постійно надсилає листи, Абрамович приїжджає, тут уже саміт Великої Сімки, він пропонує, давай зустрінемося. От, а Путін, бачиш, боягуз не хоче зустрічатися. Тобто Зеленський насправді працює. Да, я пам'ятаю, у нас навіть був слоган, вона працює. Я пам'ятаю, це працює. І тут трохи інше. Дивись, тут не смішно взагалі, я тобі скажу. Бо лист Путіну, як би так пом'якше сказати, це виглядає так. Слиш, Путін, давай миритися, старий ти. Приблизно так це виглядає. Ну, так був написаний цей лист. Бо якщо б він хотів, був би інакше. Але цей лист би не підштовхнув Путіна до переговорів. Ну, відверто. Ну, не підштовхує це не працює. Працює інше. Працює створення додаткового тиску на Росію на полі бою і в економіці. Чим більше буде знищено нафтопереробних заводів, нафтосховищ, нафтозберігаючих комплексів, чим більше ударів буде по Усть-Лузі, чим більше логістичних шляхів буде взяти під вогневий контроль або дроновий контроль Збройними силами України, тим швидше буде позитивне рішення сприймати переговори серйозно, а не як зараз. Чим швидше буде стабілізований фронт, і росіяни, коли не зможуть просуватися вперед, то і зрозуміють, наприклад, якщо стабілізувати, що Констахов вони не можуть взяти, а вони зараз розуміють, що вони її беруть, і можуть взяти її в найближчі місяці. Великі ризики. То тим швидше вони будуть мотивовані не збільшувати свої втрати в людях, техніці, зброї, а заморозити конфлікт, бо російська філософія говорить, що вона йде стандартним шляхом. Беремо паузу, робимо роботу над помилками, посилюємо армію, переформатовуємо, доукомплектовуємо, доозброюємо і нападаємо знову. Так було в Чечні після 96-го року, після хасавюрських угод. Так було і в інших місцях. Росіяни завжди працюють в одному і тому ж форматі. Тому нам треба, коли у нас відбудеться ця подія, не втрачати час, а робити все для того, щоб унеможливити напад. Бо Росія нападе тільки тоді, коли буде бачити, що влада не готова. І, наприклад, влада займається великим крадівництвом, а не великим оборонництвом. Я так жартую, дуже зло. Але саме так. Бо якщо би бачили, що відбувається, наприклад, навчання військові якісь на кордоні, куди підігнали 150-200 тисяч наших військ, разом з військами НАТО, то це унеможливлює будь-яке вторгнення. Але тоді країну готували не до цього, а до травневих шашликів. І це не треба забувати. Тому ще раз кажу, ситуація дуже непроста. Дуже непроста. Чи можемо ми змінювати ситуацію на свою користь? Так. Але для цього треба, ще раз кажу, не листи писати Путіну, не розповідати, Путіним хочемо запропонувати, але Росія не готова. Ну, якщо не готова, якого лішого ти, або милого, ти
пропонуєш йому ці переговори. Щоб наповнити інформаційний простір своїми заявами, супер, результат дайте результат. І тут важлива ситуація. Якщо хто нас дуже любить казати, це робиться для того, щоб Трамп побачив, що Україна... Трамп бачить, що Україна хоче. Трамп знає, що Росія не хоче. Додаткові заяви не потрібні. Потрібні додаткові дії. І, наприклад, якщо б збільшилась кількість дронів, які виробляє Україна, якщо б ніхто не крав на забезпеченні Збройних сил, якщо б за корупцію били не тільки по руках, по голові, а ще й садили назавжди, на пожиттєво. От я думаю, що багато чого б змінилося тоді. І останнє. На жаль, на превеликий жаль, величезна кількість людей з неймовірним бойовим досвідом, які знають, що робити, як робити, які мають не лише візію, а ще й знання і досвід отримання результату, сьогодні знаходяться поза процесами. Генерал Забродський, генерал Наєв, генерал Миргородський, генерал Марченко, я можу продовжувати, полковників, величезна кількість, в розпорядженні всі, тому що вони не подобаються Офісу президента. А ці люди не дали в 22-му році Україні впасти в більш страшних умовах. А ці люди будували захист України з 2014 року. А ці люди змогли дати відсіч. Рейд Забродського вивчають в світових академіях сьогодні по тилах. Бо це неймовірна ситуація. І нам треба масштабувати і використовувати. У нас є багато іншого. Майк Миргородський, який фактично керував обороною Донецького аеропорту. Генерал Марченко, який фактично створив всі умови для того, і про це навіть і Роман Костенко казав, і всі інші, щоб не захопили Миколаїв, Миколаївську область і не могли піти на Одесу. До речі, Залужний теж, до речі, і теж де він? Давайте відверто казати. Його теж зняли. Тому давайте казати правду. У нас є величезна кількість потенціалу, який влада не використовує. А з генерала Марченка, що я хотів сказати, що ще в 22-му році було подання на Героя України за те, що він зробив. Ну, мені здається, що людина, яка змогла дати відсіч і організувати оборону Миколаївської області, має право на нагороду Героя України. Так от і подання було, і Верховна Рада за це проголосувала. А Зеленський не підписав. Ну, тому що особисте ставлення. І це показує краще, ніж що-будь інше. Ну і до речі, якщо сьогодні я був на деяких міжнародних конференціях і чув, як командуючі НАТО розповідають про геній Залужного в присутності самого Залужного і кажуть, що ми всі повинні вчитися у Залужного, а Україні Залужний як військовий стратег, мабуть, глобального масштабу, чомусь не потрібен, тому що в нього рейтинг довіри більше, ніж у Зеленського, тому що в нього популярність більше, ніж у Зеленського, тому що він є обособленням того надії, що можна було перемогти ворога, а його знімають з посади, ну про що можемо говорити? А у нас величезна кількість є військових, які б могли змінити ситуацію на полі бою на краще. І, до речі, є ті, хто казали, той же саме Сергій Кривонос, який каже про те, що треба робити, щоб виправити ситуацію в мобілізації. Але і його не слухають, не чують і не запрошують на допомогу. Це говорить про що? Що персональне ставлення до людей у Зеленського і його оточення домінує над потребами держави. І тоді питання про те, чи можемо ми перемогти, навіть не стоїть. Тут нам, дай Боже, вистояти. Вистоїмо. І в мене ще буде все одно запитання до Борислава Берези, так, на кінець нашої сьогоднішньої розмови. От дуже важливо все ж таки очікування від саміту Великої Сімки, так, тому що європейці роблять заяви про те, що вони будуть намагатися з усіх сил переконати Трампа заключити угоду з Україною по дронах. Да? Це якраз те, про що ми говоримо, це було б дуже важливою складовою. Ну, Зеленський говорить, що він мав телефонну розмову з Трампом і є дуже
декілька, не дуже, декілька хороших ідей, які допоможуть наблизити мир в Україні, і він знову ж таки з Трампом їх обговорить ще більш детально на саміті Великої Сімки. Хоча цікаво, що до цього Гардіан подавав інформацію, що начебто не планується безпосередньо зустріч Трампа і Зеленського на полях саміту, але все може бути. Тож які очікування від цього саміту? Тому що в принципі збирається обговорювати посилення тиску на Росію з боку європейців, з боку Сполучених Штатів. Чого чекати на виході? Чи чекати все ж таки домовленості щодо дронів між США та Україною? Чи європейці допоможуть все ж таки, зіграють тут ключову роль, тому що буде цю угоду укладено? Так, які рішення будуть ухвалені з боку європейців щодо тиску на Росію? Тому що якщо говорити окремо там про санкції, санкційні пакети, то вони до цього часу не були насправді такими суттєвими, і такими болючими, кардинальними, які б могли одразу трошки хоча б наполовину поставити Росію на коліна. Завжди були на півміру, особливо якщо 20-й пакет, це взагалі скільки він тягнувся, і що все ж таки врешті-решт ми отримали на виході, хотілося б більше. Яких рішень очікувати? Якого результату безпосередньо для України? І від чого, від кого це залежатиме? Від чийого настрою, від чиїх дій? Тому що, я б не покладала величезні надії безпосередньо на українську делегацію. Давай по черзі. Перше. Guardian написали правду. Зустріч не планувалася. Більше того, це мені підтверджували і злі язики з Банкової. Через це був дуже засмучений Володимир Олександрович, тому що там були представники великої кількості інших країн, навіть Африки, а з Зеленським Трамп не хоче зустрічатися. Він його щиро не любить. Але відбулись дві події. Усік зустрівся з Трампом. Це викликало такий вибух емоцій на Банковій, що Зеленський, як кажуть ті, хто слухали розмову в Штатах, добився дзвонка і нагадував найкращі ліки для заживлення ран при спілкуванні з Трампом. Після чого він його привітав з днем народження і вмовив на зустріч. Саме вмовив. Але це, аби нам дало це як користь. Бо про що говорити, якщо з Трампом домовиться він зранку, а ввечері Трамп скаже геть інше, що там Зеленський диктатор, або нема карт, або ще щось. Тут інша ситуація. Чи є у мене сподівання на J7? Ні, в мене нема сподівань на J7. Взагалі ніяких. Більше того, після зустрічі в Лондоні наші партнери доволі чітко сказали Зеленському, щоб він формулював свою візію і стабілізував фронт. І вони теж саме так чекають. Те, що вони будуть нам допомагати, 100%. Гроші даються, зброя буде отримуватись, але замість нас нашу роботу ніхто не виконає. І коли сьогодні з'являється заява заступника міністра оборони про те, що от зараз буде, така просто радикальна реформа мобілізації ТЦК, яку буде представлена найближчим часом, про це заявив заступник міністра Банік, то я починаю дивитися, що ж це за шоу таке? Вони ж 1 червня обіцяли презентацію реформи в армії, реформи ТЦК. Вже от зараз, фактично після такої заяви то можна бути спокійним, і нарешті бусифікація припиниться, мотивація мобілізатись відновиться, СЗЧ всі повернуться, військові будуть отримати по 400 тисяч, а демобілізація відбудеться в 26-му році, як і обіцяв Володимир Олександрович Зеленський. Але всі ми знаємо, що ні, бо грошей на це нема, мотиваційних кампаній нема. А ті пропозиції, які є, це старі напрацювання Шмигаля, які він давно напрацював, але визнав, що нема грошей, тому реалізувати не можна. А якщо переназвати ТЦК офіс рекрутингу або офіс позитивного рекрутингу, то від цього ситуація не зміниться. І, на жаль, люди, які нещодавно ще продавали пігулки від схуднення, а сьогодні вони міністр оборони України, він це не розуміє. Що робити? Тому, ще раз кажу, не гучні заяви потрібні, а реальні справи. А для цього треба, щоб люди були, які розуміються на цих питаннях. На жаль, сьогодні в Мінобороні жодної людини немає, яка би розумілася на питанні Збройних сил України. Вони в останніх двох, Гаврилюка і Масюка, вигнали звідти, і залишилися тільки діджиталізатори, які, на жаль, дуже красиві роблять презентації, дуже красиві. А от реальні справи, що з них не виходять. А про хороше, про наші європерспективи відкриття першого кластеру. Це ж справді дуже гарна новина, нам дають фактично його за заслуги. Але потім, звичайно, є великі ризики, це виконання домашнього завдання, нам треба провести багато реформ. Тобто ми лише на 15%
виконали домашні завдання, які мали б виконати вже на 100%. Тобто перспектива того, що цей процес, да, який прекрасно починається, а нам дають його за заслуги Збройних сил України, за заслуги українського народу, ну а далі вже там має показати все ж таки свою міцність і потужність безпосередньо уряд, безпосередньо Банкова, безпосередньо влада, тому що його монобільшість, вона блокує роботу парламенту, який безпосередньо має ухвалювати і відповідні закони, і проводити відповідні реформи. Яка перспектива, що ми швиденько підемо все ж таки вперед? Перше, ми будемо членами Євросоюзу. Це безапеляційно, це безальтернативно, це гарантовано. Друге, ми не будемо членами ЄС або НАТО за Зеленського. Це теж зрозуміло. Бо коли кажуть про те, що Україна виконала лише 15% з 10 пунктів, 15% з 10 пунктів, які ми в грудні погодили і повинні були до червня виконати, при тому таймінг був, то це говорить, що 1,5 пункта виконали. Ну, для розуміння. Але ж чиновники Євросоюзу кажуть, і Гардіан про це пише відкрито, що Україна при наявності політичної волі може здатна завершити технічні переговори і провести все за 4 роки. Це об'єктивні факти. Чи є ця політична воля Зеленського і його слуг? Ну так ми ж бачимо, 15% з 10 пунктів. Про що ми говоримо? До речі, хочу звернути увагу, що особлива увага ЄС зараз приділяється антикорупційним реформам, а саме розширення повноважень НАБУ і САП і неможливість доторкатися до їх незалежності, реформі правосуддя і зміцнення верховенства права. А fundamentals, це той перший кластер, який відкривається, це взагалі про права людини. І тому, ми ж всі розуміємо, при цій владі буде імітація брехливих таких дій, але справжніх дій не буде. Що будуть приймати, щось будуть євроінтегратори протискувати, фактично примушувати владу голосувати. Але реальні всі події відбудуться дуже швидко, інтенсивно після зміни влади, коли прийдуть ті, які захочуть, щоб Україна стала дійсно членом Євросоюзу. Але якщо прийдуть такі ж, як зараз, то все зрозуміло. А коротеньке запитання буквально на 1 хвилину, так, щоб не затягувати розмову і не затримувати Борислава Березу. Коли ми говоримо про те, що не за Зеленського, коли зміниться влада, то очевидно, що це після законного механізму зміни влади, після виборів, а вибори можуть відбуватися лише тоді, коли буде скасовано воєнний стан, буде припинення вогню, тобто геть інша ситуація на фронті, відповідно, і в країні. А те, що нам намагаються продати, що вже влада, я маю на увазі, що вже у листопаді може настати той момент, коли розпочнеться мирний процес дуже серйозний, що можливо там буде повне припинення вогню. В листопаді щось буде, вибори до Конгресу точно будуть. Можливо, на них і орієнтується, має собі орієнтацію в голові Володимир Зеленський, бо в нього завжди в голові десь війна в нього закінчилася, десь посередині. Ми не знаємо так само. Але чи варто очікувати восени, на що налаштовують українців? Ти хочеш, не хочеш, але все одно слухаєш. Напевно, щось знаєте, напевно, там до виборів до Конгресу, а напевно, щось розраховують. А там ще десь військовий сказав, що там в кінці літа українці зрадіють, тому що будемо мати геть іншу ситуацію щодо захисту безпосередньо неба, що там на фронті, тому що ми бачимо Крим. Це просто дивився б і не відривався від того, що там відбувається. І воно складається в якусь таку приємну картинку, яку хоче сприймати наш мозок, тому що безумовно, що всі стомилися. І можливо, десь трошки включається аналізатор. Тож в листопаді очікувати чогось, чи ти знаєш, в мене вже таке календарне дежавю, таке календарний сурок, що у нас літом завжди таки налаштовує влада, що ось вже деескалація, і знову ж таки бачимо, і в бюджеті вже у нас військовим недофінансування не вистачає зарплат, і знову ми чекаємо осені, а потім бах, страшна зима, нічого не відбувається. Налаштовуватися на осінь. Влада почала готуватися до виборів з кінця березня, початку квітня 22-го року. Це для розуміння. Вже тоді були проведені перші соцопитування, вже тоді Зеленський побачив, що у Залужного є неймовірний рейтинг, і це його налякало. Але для розуміння, в листопаді цього року треба розуміти, що якщо не станеться диво, якщо не буде стабілізований фронт, якщо не подохне Путін, якщо не трапиться все, що разом, що нам потрібно, то буде знову обстріли енергосистеми, то буде і далі тривати війна, бо Путін не планує її закінчувати. І це треба зрозуміти всім. Але те, що влада готується сьогодні до виборів, які можуть відбутися навіть наприкінці цього року,
так вона б готується до них постійно, перманентно. Борислав Береза, дуже дякую за розмову. Вже наступного тижня, сподіваюся, поговоримо вже підсумки J7. Ще будуть однозначно новини, тому що і Трамп не заявляє, і лідери не заявляють. Ну і звичайно на передовицях будуть і заяви Володимира Зеленського. Ну і буде реакція російського Кремля. Ще там Ушаков сказав, до речі, що збираються Вітков і Кушнер приїхати знову ж таки відвідати Росію. І там побачимо ще заяви. І будемо збирати це докупи і аналізувати, що з того в перспективі буде для України. Тому що, знаєш, такого інформаційного мотлуху, я перепрошую, дуже багато, а треба все ж таки розібратися, що це означає для нас, для України.